Без провини закатовані. В Кропивницькому вшанували пам'ять євреїв, які загинули внаслідок Голокосту. Біля міської синагоги на меморіальний мітинг зібрались півсотні представників єврейської громади та небайдужі містяни. Пам'ятний знак жертвам Голокосту вони встелили квітами, а потім віддали шану загиблим хвилиною мовчання. За свідченнями істориків, на Кіровоградщині нацисти винищили майже 20 тисяч євреїв. Зусиллями археологів в області віднайшли зо 2,5 сотні місць, які німецькі окупанти використовували для масових розстрілів. Учасники мітингу наголошують, упередити повторний Голокост може лише толерантне ставлення людей одне до одного. Голокост, ми говоримо не про війну як війну, а про ціленаправлене винищення конкретної, конкретних людей певної національності. Ну, це насправді нонсенс, такого не може бути. Холокост не дав ніяких уроків. Холокост на якийсь час зробив прививку, щеплення від фашизму. За ці роки, за 70 років це щеплення закінчило свою роботу. І зараз треба все починати знову, для того, щоб більше ніколи люди однієї якоїсь національності не становилися жертвами.